Народження дитини – найщасливіша мить для кожної родини. Як же зробити так, аби плани співпадали з реальністю? Саме з цим питанням ми звернулися до Людмили Падалко, кандидата медичних наук, заслуженого лікаря України, головного лікаря Дніпропетровського обласного перинатального центру зі стаціонару Дніпропетровської обласної ради. Пані Людмило, дуже раді вас бачити сьогодні. Доброго дня. У нашій студії. Доброго дня. Пані Людмило, і одразу хочеться запитати, наскільки зараз люди готові народжувати дітей? Народжувати дітей люди завжди готові. Я хочу вам сказати, не дивлячись на негаразди, які бувають у суспільствах, на протязі всієї історії народжувались діти, виростали люди. І таким чином існує прогрес. Тому я вважаю, що навіть в такий час, який зараз наша страна, країна переживає, діти народжувались, народжуються і будуть народжуватись. Але є, звичайно, зменшення кількості новонароджених. Якщо взяти і порівняти, наприклад, 2014 рік, то в нашій області 37 тисяч було новонароджених, в цьому році 22 тисячі. Достатньо зменшилась так, кількість? Так, наглядно, дуже наглядно зменшилась кількість. Ми, звичайно, задаємо собі питання, чому? І ви? І не тому, що люди не хочуть народжувати. Хочуть? Немає можливостей, мабуть. Ні, просто багато людей дітородного віку, зараз міграція, мігрують то на навчання за кордон, то на роботу за кордон, то якось хочуть забезпечити сім'ю. І тому така кількість. Пані Людмило, а от як вам здається, раніше ж були тяжкі часи, і ми пам'ятаємо і післявоєнні, і пізніше, коли перебудова і все решта, так? Але ж такої проблеми з народжуваністю дітей не було, такої серйозної, я маю на увазі, як зараз, так? Люди знали, що погано, але ж діти все одно були. Хоча б одна дитина в родині, але вона була. Ну, дві, так? Дві середньо – це дві дитини. Зараз люди зовсім не поспішають. І деякий час відкладають народження дитини до останнього. Коли вже це останнє, може, знаєте, вже його вже може не бути. От. Ні, я хочу сказати, в цьому є й позитив. І позитив в тому, що ми, жінки, хочемо піднятися на більш вищий щабель. І планку перед собою жінка сьогодні ставить іншу, ніж наші матусі, бабусі колись. Колись якось вважалося за головне – це бути матір'ю. А зараз наша сучасна, молода, красива жінка хоче себе відчути особистістю. Вона навчається. Якщо ми, наше покоління, покоління батьків ваших, ми народжували в інституті. І це було просто майже всі, хто одружувався в інституті, всі народжували там же і дітей. І це було модно. Зараз це не в тренді, як кажуть. Зараз треба закінчити вуз, потім придбати якусь економічну незалежність. І такі думки не тільки у хлопців, а й у дівчат. І це все відтерміновує початок створення повноцінної сім'ї. Повноцінна сім'я – це коли діти. Так, сім'ї створюються, але вони себе обмежують в цьому плані. І дітей не народжують. Свідомо, свідомо. І я вам хочу сказати, що раніше, як я працювала лікарем, ну, ще 30-40 років назад, то якщо жінка народжувала першу дитину в 30 років, таке слово було – вікова першороділля. Зараз нема це такого. Пізно було. Це пізно, вікова. Зараз такого нема. Норма життя. А в якому віці зараз жінка може народити і, ну, майже без проблем? Ну, який так максимально допустимий? В будь-якому віці жінка може народити без проблем. Навіть першу дитину. Ми переконуємося в цьому щодня. І та жінка, яка має збережене, здорове, репродуктивне здоров'я, ну і що, що 35, ну і що, що 40, але вона не хворіла ці роки захворюваннями жіночих статевих органів. У неї збереглися всі нормальні функції жіночого організму.
Вона гарно виношує без проблем. І не важно, що їй не 20 років. І так же вона і народжує. І може спокійно народити. От дуже багато побоювань у жінок старшого віку, що щось може бути не так з дитиною. Можливо, щось з її здоров'ям буде не так. Адже у 20 років можна народити без проблем, а у 40 чи там пізніше навіть можуть бути ускладнення. Так, це правда. Є більш вимоги більші до сім'ї, яка народжує пізніше. Тобто ризик виникнення якихось спадкових захворювань або інших рідких захворювань в цій категорії, там, які наближаються до 50, великий, більший, ніж у тієї категорії. І тому, коли сім'я вирішила зробити такий крок, хай це буде перша дитина, хай це друга дитина, вони, по-перше, повинні прийти на консультування до генетика, в центру наш. І в нашому центрі вони отримують кваліфіковану допомогу і визначимо ризики. Чи є ризики у їх великі, якщо які ми їм даємо рекомендації. Треба детальніше обстежитись, або навпаки, треба обстежитись ще раз генетично, більш поглиблено, коли завагітнієте. Угу. Тобто, насправді, зараз є усі можливості для жінок будь-якого віку, репродуктивного, я маю на увазі, так? І жінка може народити. Але ж ми зараз говоримо про те, що жінка має такі можливості майже, ну, після 50-ти, чи може жінка народити? Ну, вважається репродуктивний вік до 49 років. Це офіційно, так вважаємо. Але виключення завжди бувають. У нашому пологовому будинку були такі виключення, так? А можете трошки про них розповісти? Ну, насправді, це насправді, є зараз? Да, так було, приїхала жінка, я пам'ятаю цю жінку, вона була з Запоріжжя. І вона якимсь чином вирішила народжувати у нас. До речі, народжують в Запоріжжі у нас, воно близько. І вона приїхала і народила дитину, їй було 51 рік. Вона її сама виносила, цю дитину, завагітніла. Ні, сім'я в неї була. І вона сама і без кесарєвого розтину її народила. Але це була не перша дитина. Не перша, так. Але ж все одно, бачите, скільки всього зараз є. Якщо, можливо, раніше лікарі б побоювались, думали, як і що там це буде, то зараз лікарі вже йдуть на такі кроки і йдуть без проблем, і все добре. Так. Виходить так. Так. Ну, я особисто і наші мої колеги, і в нашому перинатальному центрі, ми перший і головний принцип наш – пологи повинні бути ще такі природним шляхом народжені. Тому що природним шляхом народжена дитина – це фізіологічно. Але в 20 і 25% створені такі в організмі жінки за життя, створюються такі умови, що такий метод неприємлемий. І ми беремо і виконуємо таку операцію кесарів розтин. Але ця операція має багато ризиків для жінки і для плоду. І тому треба дуже свідоме обґрунтування на цю операцію. І ніколи один лікар не може вирішити, треба робити кесарів розтин чи не треба. За правило є, що кожен кесарів розтин визначається трьома лікарями. Угу. Тобто це вже конфіденційна, по-перше. По-друге, це колегіальне рішення. І відповідальне. І відповідальне, звісно ж, тому що це все вже буде лягати на плечі не лише жінки, а й тих лікарів-акушерів, які будуть поруч. Так. Таку мить, коли це все буде відбуватися. Висока відповідальність. Звісно ж. Пані Людмила, насправді, от зараз говорять, що є стільки можливостей і можуть люди навіть завагітніти, якщо до того не було можливості. Так, зараз у вашому центрі відбувається такі от, ну, реформування, як то кажуть. Да? Багато чого є. З'явилося нового. Чи можете ви про це трошки розповісти, щоб люди із задоволенням і без остраху приходили до вас? У нас давно працює, з моменту відкриття нашого перинатального центру, а ще навіть і раніше, Центр планування сім'ї і репродукції людини. Центр, куди повинна прийти кожна пара, яка хоче планувати сім'ю і народження. В
цьому центрі вони мають змогу ретельно обстежитись, отримати дошлюбне консультування, які ризики буде мати їхня сумісна дитина. Це перший крок. А потім вони визначаються, коли і як їм треба вагітніти. Якщо вагітність не наступає шляхом природним, то є інші технології, які ми приміняємо у нашому центрі. І якщо ці технології не допомагають, більш природні, лікувальні, то ми таку жінку скеровуємо на штучне запліднення. Екстракорпоральне, еко. Всі люблять слово еко і запам'ятовують. У нашому місті багато таких центрів приватних. На жаль, на дуже великий жаль, немає жодного закладу іншої державної власності, комунальної власності, який би зміг би відтворювати. Тому такі сім'ї отримують цю послугу в приватних центрах. Але це за власні кошти вони отримують послугу. Але в нас в країні існує програма. І в нашому центрі приходить така сім'я, обстежується дружина, чоловік, в основному дружина, і ми її скеровуємо, її документи в Київ, на безкоштовне екстракорпоральне запліднення. І вони всі виконували цю процедуру то в Донецьку до війни, після війни в Харкові це все ми виконуємо. Направляємо, скеровуємо туди сім'ю. І такі жінки вагітніють і народжують потім у нас. Бачите, як добре, що є така можливість для людей, у яких, можливо, фінансово не обмежує. Ми не визначаємо кращих, гірших. Будь ласка, на безкоштовну програму люди мають право один раз використати цю програму. І тому ми нікому не обмежуємо, приходять і стають, там черга така, всіх їх направляють через Київ і фінансує Міністерство охорони здоров'я. Ну, це так було. Так, бачите, як добре, що... Але тепер у нас буде реформа, і ми ще не знаємо, як буде ця послуга надаватися. Я думаю, вона так і буде надаватись централізована. І ці жінки отримають кошти, допомогу від держави. І це дуже приємно. Насправді дуже добре. Бо зараз народити дитину – це вартісно, так? А потім і виносити, так? А якщо ще й немає можливості завагітніти, то це взагалі… І заплатити за це треба великі так, кошти. Великі гроші. Це накладно. Так, звичайно. Це така вагома допомога, дуже вагома. Що нового? Нове є те, що коли жіночка народжує дитину, допомога матеріальна, ну то грошова, яка є в державі, всі це знають, і вона соціальна допомога. А зараз ще допомога є така в вигляді пакунок малюка. Це такий великий чемодан, і там є все, що потрібно для малюка, от якщо він почав, тільки народився. Всі там, чоловічки, ну, все, все продумано. І я хочу вам сказати, всі жінки, без винятку. Хто краще живе матеріально, хто трошки скромніше, вони всі задоволені, не відмовляються. Не було ще жодної жінки, яка б відмовилася, бо сказала, не буду брати погане, ні. Всі беруть і всі дуже-дуже задоволені. Пані Людмила, насправді чоловік, який приходить з дружиною народжувати дитину, коли вони приходять разом, це дуже приємно. І зараз, мабуть, це найбільш розповсюджено у нас в Україні, бо колись не було такої можливості. Так. Зараз чоловік вже повноцінно приймає участь, бере участь у пологах. Так? Як взагалі чоловікові, чи є обмеження якісь? Чи може чоловік вільно приходити? Чи є щось, що йому заважає? Наприклад? По-перше, народження дитини – це діло сім'ї. І діло двох – жінки і чоловіка. Це їх дитина там. Хоче зробити таку велику роботу разом з мамою. І мені якось і не зрозуміло. По природі, ще, мабуть, в ті далекі-далекі мільйони років назад чоловік завжди допомагав жінці народжувати. Тому що це велика-велика тяжка праця. Цей процес народження.
велика праця і тяжка, я хочу сказати. І тому, щоб вона була кращою, легше, звичайно, присутній чоловік. Нам, медичним працівникам, це тяжче, тому що, ви розумієте, це така контроль такий. Це такий контроль. Чоловіки дуже контролюють, вони вимогливі. Але ми раді, коли присутній чоловік. Ми бачимо, як радіє жінка, та й дитина ж там відчуває, що тато поряд, поряд, да. І от в такому випадку і ми завжди за те, щоб чоловік був. Але які обмеження? Ми вимагаємо, щоб чоловік був обстежений на туберкульоз, тобто рентген. Ми вимагаємо, щоб цей чоловік був переодягнений відповідно, одяг домашній такий. І більше ми нічого не вимагаємо. Ми хочемо, щоб він був поряд. Тому що у нас пологові зали індивідуальні або сімейні. Там знаходиться жінка і чоловік. Більш нікого. Ми не знаходимося в цій залі. Ми тільки через певні проміжки часу заходимо і контролюємо процес. Ну, може запитати, що потрібно допомогти, так, в якихось ситуаціях. Так. А так, бачите, як добре, що зараз родині дається право, вони перші, так, а потім медичний персонал їм просто допомагає. Він так. Поруч. Ні, чоловік може вийти через кожні 5 хвилин і говорить, ой, зайдіть, ну, хто хвилюється, залежить від психоемоціонального стану, а ще залежить дуже від підготовки чоловіка. Чоловіка, щоб він був партнером настоящим, таким свідомо професійним, треба готувати. І зараз у нас в місті і в лікарнях дуже багато таких шкіл, так образно говоря, центрів, де готується сім'я до пологів. І готуються разом чоловік і жінка. Насправді дуже важливо бути успішними батьками, так, з самого початку розуміти, що у вас буде маленька дитина, що ви її хочете мати вдвох, що це народжується родина і так. Щаслива родина. Це завжди для нас, для усіх, мабуть, великий успіх, коли, а для вас так особливо, бо звичайно. Кожного року, кожного дня народжуються діти, і це для вас, мабуть, найбільша радість, коли вони з'являються і приходять до вас люди народжувати. Пані Людмила, я вам дуже дякую, що ви і сьогодні прийшли до нашої студії за вашу величезну роботу, за те, що ви робите кожного дня і робите людей щасливими. Насправді, бо це найкраще, це те, що може бути у нас, в нашій країні, так, в нашій родині. Дякую вам. Ми це робимо разом з сім'єю кожною народження дитини. І дуже вдячна вам, журналістам, за те, що ви таку увагу приділяєте до цього такого великого дійства сімейного. Нехай народжується побільше дітей у нашій рідній Дніпропетровщині. Будемо сподіватися, що так і буде у нас. Ми з вами зараз прощаємось. Це була програма «Фреш». Зустрінемось завтра о 13:30. До побачення.